ендокринні залози. Загалом залози поділяються на ендокринні, екзокринні і залози ще є змішаної секреції. Ви знаєте, змішані підшлункова залоза, статеві залози або гонади, як ще називають. Залози зовнішньої секреції виробляють хімічні речовини, переважно ферменти, попадаючи в протоки, вони виводяться на поверхню шкіли, порожнину органів, це слині, потові, молочні, слізні, сальні, травні залози. Ну і, звичайно, ендокринні залози. Ендокринні залози виробляють гормони, які попадають в кров, ну і далі до вони впливають на певні органи. Є, звичайно, різниця між самим поняттям ендокринної системи і ендокринних залоз. Ну, ось, як кажуть, 8 ендокринних залоз, 8 число сьогодні, так? Ну, якби так символічно, що цю вісімку, перш за все, можна розглядати як такий безкінечний процес насолоди тим, як впливають гормони, в тому числі гормони щастя, як їх називають, ми ще про це також згадаємо. Ось, в свою чергу, звичайно, ендокринна система – це важлива комунікаційна та інтегративна система, тобто комунікаційна інтегративна система друга, куди, точніше, перша, так, куди входить ендокринні залози, лімфоїдні органи і серцево-судинна система. Ось, в свою чергу, є ось таких 8 залоз, іпофіз, шишкоподібна залоза, підкреслюю, шишкоподібна залоза або шишкоподібне тіло. Термін епіфіз – це лише для кісток, запам'ятайте, дуже часто використовують, але це, ну, якщо говорити по медичній термінології, це невірно. Щитоподібна залоза, ну, зверніть увагу, що можуть бути навіть додаткові щитоподібні залози, ну, це навіть відображено в термінології. Прищитоподібні залози, також додаткові прищитоподібні залози, їх може бути не тільки дві пари, тобто чотири і більше. Наднеркова залоза, додаткові наднеркові залози, ось, можуть бути відображені. І острівці підшлункової залози, острівці ламінарсу. На будь-якому малюнку, який ви бачите щодо ендокринної системи, який характеризує ендокринну систему. Чому систему? Тому що тільки з'являється гіпоталамус як складова, або, знову ж таки, оце епіфіз, це шишкоподібна залоза, сім'яники. Ну, якщо ветеринарна медицина, там більше навіть використовують сім'яники, ось, ну, переважно те все, що стосується людей, знову ж таки, яєчка і яєчники, або, одним словом, гонади, запам'ятайте. Спеціально демонструю такі малюнки для того, щоб критично відносились до всього, що ви бачите. Знову ж таки, шишкоподібна залоза локалізується в порожнині черепа, так як і гіпофіз в турецькому сідлі, так, щитоподібна залоза виробляє тероксин, тріодтиреонин, кальцитонін, прищитоподібний парадгормон, наднеркові залози, ні в якому разі не наднирник, не робіть кальку із мови агресора, нирка, еритропоетин, ренін, ну, відповідно, знову ж таки, сім'яні залози, сім'яники, краще все-таки говорити про яєчка, які мають відповідно андрогени, ну, або мається на увазі гонади, які виробляють жіночі статеві гормони, якщо яєчник, то естрогени і прогестини, плацента, пролактин, релаксин, підшлункова залоза, інсулін, глюкагон, соматостатин і органи травлення, гастрин, секретин. Ну і знову ж таки тимус, це виробляє тимозин. Тут вказана локалізація ендокринних органів. Ну, краще змінити підпис на локалізації деяких органів ендокринної системи у людини, тому що всі далеко не всі органи тут перераховані. В свою чергу є залози,
В них є функції, є основні ендокринні залози і гормони, що ними синтезуються відповідно з функціями. Тобто є ряд схем, таблиць, які говорять про те, що це досить такий великий вплив на все тіло. Є знову ж таки загальні схеми чоловічої жіночої системи, зрозуміло, до рівня пупка. Повна відповідність як у чоловіка, так і жінки. Ну а знову ж таки, гонади тут уже не відповідність в тому, що яєчник, який знаходиться в порожненні малого тазу, яєчко знаходиться в калиці, тобто за межами тазової порожнини. Ну, загалом є таке визначення, як ендокринна система, це сукупність органів залози та клітин. Тобто тут треба варто підкреслити, що якщо орган, то це відповідно ендокринний орган має ендокринну функцію або частково якийсь орган має основну функцію, це виділення, вироблення гормонів, наприклад. Але варто підкреслити, що є певні структури, клітини, наприклад, в певних органах, які також можуть виробляти гормони, попадають вони в кров і лімфи, здійснюють гуморальну регуляцію. Ендокринна система, в свою чергу, є центральна і периферійна частина, центральна гіпоталамус, знову ж таки, це якщо говорити про ендокринну систему, гіпофіз і шишкоподібна залоза. Щитоподібна залоза, прищитоподібні залози, статеві залози гонади, на загруднинна залоза, підшлункова залоза і надниркові залози. От, зверніть увагу, не вилочкова, не наднирники, тобто спеціально залишаю для того, щоб прокоментувати, що це ну, все ж таки калька, от, і не варто використовувати такі назви. Ну, знову ж таки, є певний вплив, наприклад, окрім хімічної обробки їжі, шлунок виконує також ендокринну функцію. Ця ендокринна функція – це секреція біологічно активних речовин, гістамін, гастрин, серотонін, ентероглюкагон та інших, які забезпечують регуляції секреції шлункових залоз, моторики шлунка та кишок. І функцію всмоктування хімічних речовин – це моносахаридів, спиртових розчинів, води і солі. Це маслозова оболонка тонкої і товстої кишок – це одна із найбільш активних у фізіологічному і біохімічному відношенні тканин. Вона є високоорганізованою залозистим утвором, який забезпечує не лише утворення секреції, але й інтенсивні процеси оновлення ентероцитів та синтез багатьох гормонів і біологічно активних речовин. Еритропоетин, в свою чергу, є одним із гормонів, вже нирок, так? Тобто класично говорить про надниркові залози, якщо про органи ендокринні, в свою чергу, знову ж таки, нирка є складовою ендокринної системи. Ось і еритропоетин контролює еритропоез, тобто утворення червоних кров'яних клітин за допомогою хімічної будови є глікопротеїна. Використовується як лікарський засіб, ну а в спорті є допінгом. Знову ж таки, основні властивості гормонів – це утворення, вони утворені спеціалізованими клітинами або ж будь-якого органу, який відноситься до ендокринної системи або ендокринних органів, власне, володіють високою специфічністю при малих концентраціях, секретуються в кров і мають дистантну дію. Класифікація гормонів, ну, перше, за анатомічним принципом, центральні, периферійні. Гормони гіпофіза, гіпоталамуса, центральні, периферійні гормони, наприклад, щитоподібної залози, надниркової залози, статевих залоз. За хімічною будовою стероїди, відповідно, і до стероїдів відносяться глюкокортикоїди, статеві гормони, похідні амінокислоти, тироїдні гормони, катехоламіни, білково-пептидні гормони, інсулін, глюкагон, релізинг гормони. За функціональними ефектами – ефекторні гормони діють на органи мішені, тропні гормони регулюють синтез ефекторів і релізінг гормони, відповідно, регулюють синтез тропних гормонів. Механізми ендокринних порушень – це порушення центральних механізмів регуляції ендокринних залоз, порушення секреції та синтезу
гормонів ендокринній залозі, залозисті порушення, і позазалозисті гормональні порушення, пов'язані з порушенням транспорту, метаболізму, депонування, виведення та ефекту гормонів. Принципи регуляції ендокринних функцій – це один із принципів, це прямих зв'язків, це взаємодія в системі гіпоталаму з гіпофіз периферійні залози. Принцип зворотних зв'язків – це здатність периферійних гормонів пригнічувати секрецію тропних гормонів. Короткі парагіпофізарні зв'язки – це регуляція, що здійснюється поза системою центральних залоз. Зокрема, це регуляція рівня інсуліну, концентрації глюкози в крові і взаємодія кальцію та рівня парадгормону. Ну, ось тут, наприклад, показано гіпоталамо, гіпофізарна, але все-таки система, до слова система, відноситись дуже критично. Гіпоталамо, гіпофізарні зв'язки, було б краще, так? Які зумовлюють структурний функціональний зв'язок нервової та ендокринної системи. Або є нейроендокринна взаємодія, знову ж таки. От, в свою чергу, як ви бачите, через релізінг фактори ліберини, статини у гіпоталамусі, вплив на гіпофіз, в свою чергу через тропні гормони на залози внутрішньої секреції, гормони внаслідок цього, які виробляються, впливають на діяльність внутрішніх органів, внутрішнє середовище організму і реакція тканин на подразнення. Звичайно, вплив важливий також і центральної нервової системи, а саме також симпатичної і парасимпатичної відділі нервової системи. Щодо етіологічних механізмів первинних розладів залоз, це зменшення кількості ендокринних клітин і зменшення рівня продукції гормонів. Друге – це порушення депонування гормонів, порушення вивільнення гормонів із клітин. Далі – дефіцит субстратів синтезу гормонів, дефіцит ферментних систем, що беруть участь в біосинтезі гормонів. Ну і, знову ж таки, недостатність синтезу гормонів після тривалої гіперфункції залози, тобто внаслідок виснаження цієї залози. Так? Знову ж таки, є таке поняття, як певні механізми, а це метаболічний механізм, це порушення метаболізму гормонів, їхнього анаболізму, катаболізму, синтетичних перетворень. Контргормональний механізм, продукція катаболічних ферментів, зміна молекулярної конформації гормонів, надлишок гормонів-антагоністів, транспортний механізм, зміна зв'язку гормонів із транспортними білками і рецепторний механізм, відповідно, зміна числа рецепторів, перехресний ефект гормону, блокада рецепторів негормональними лігандами, ну і дія проти рецепторів. Щодо самого гіпофіза, дуже важливий момент, що є такі певні особливості, так би мовити, розладів, які пов'язані, наприклад, з аплазією, гіпоплазією гіпофіза. Відповідно, це може супроводжуватися деформацією турецького сідла. Це дуже гарно візуалізується, відповідно, на КТ. Та МРТ, за допомогою яких можна візуалізувати структури мозку, також і кісток. Зазвичай спостерігається при аненцефалії, також ізольовано зустрічається дуже рідко. Прогноз несприятливий, ну і, на жаль, діти помирають у перші години життя. Щодо подвоєння гіпофізу, супроводжується подвоєнням турецького сідла та деяких глоткових структур, як правило, поєднується з тяжкими вадами центральної нервової системи, прогноз несприятливий. Ектопічний або фаренгіальний гіпофіз. Присутність тканини гіпофіза за ходом виростання кишені ракки, усередині заглиблення в клиноподібній кісті, окремо від тканин залози, всередині речовини клиноподібної кістки і у м'яких тканинах дорсальної стінки глотки, крім того. Ну, знову ж таки, пам'ятаємо, гіпофіз, він розглядається як дирижер всіх залоз.
Тому зрозуміло, що його відсутність або його порушення функції значно впливає на весь організм. Щодо наддиркових залоз, аплазія наддиркових залоз, вона поєднується з анецефалією та іншими важкими вадами центральної нервової системи. Ось прогноз, відповідно, несприятливий, тривалість життя 6 місяців або 1 рік. Тобто, знову ж таки, несприятливий прогноз, так? Але це тільки за своєчасної замісної терапії. Гіпоплазія надниркових залоз, первинна, вторинна може бути. Первинна – це ікс-щеплена рецесивна, і вторинна – у нормально розвинених, народжених та у дітей, матері, яких під час вагітності приймали кортикоїди. Досить таки небезпечно, знову ж таки, під час навіть не тільки вагітності, а загалом приймати будь-які гормональні препарати, в тому числі і мазі гормональні, довготривале використання мають несприятливий вплив. Тобто все повинно бути в мірі і за показаннями. Ну і знову ж таки, прогноз залежить від ступеня гіпоплазії, своєчасності лікування, лікування, замісна терапія. Ну і якщо говорити про ектопію наднеркових залоз, наднеркові залози можуть розташовуватись під капсулою нирки, наприклад, в тканині нирки самої, в різних ділянках зачеревини клітковини, печінки, в стінці піхви навіть, тканини легень. Лікування тут не потрібне, топована тканина залоз може бути в тому числі джерелом пухлин. Про це варто пам'ятати, коли розглядають причину. Гіперплазія супроводжується наднеркових залоз, супроводжується збільшенням їх в обсязі. В основному захворювання лежить, в основі захворювання лежить вроджений дефект біосинтезу основних стероїдних гормонів. Ось, в свою чергу, лікування, відповідно, гормональна терапія з раннього дитинства, при цьому прогноз є сприятливим. Гіпоплазія щитоподібної залози, можливо, повна форма або гіпоплазія її окремих частин, рідко зустрічається, замісна терапія, і при своєчасному лікуванні прогноз, знову ж таки, сприятливий. Щодо прищитоподібних залоз, аплазія прищитоподібна залоз, може бути їх повна відсутність у дітей, вона призводить до тетанії, зустрічається рідко, замісна гормональна терапія, знову ж таки прогноз несприятливий. Здавалось би, такі маленькі залози, так, прищитоподібні, але мають ну, такий виражений вплив при розладах. Гетеротопія, прищитоподібний залоз, їхні фрагменти можуть розташовуватися в щитоподібні залози, передньому середостійні, серцевій слинці. Ну, зустрічається рідко, лікування не потребує. Якщо говорити про ектопічну щитоподібну залозу, вона може бути навіть локалізована на корені язика, в клітковій шиї, грудної клітки, гортані, трахеї, міокардії, ну, на щастя, це не так часто зустрічається, ну і відповідно лікування повинно бути присутнє. Щодо впливу або гіпоталамо, гіпофізарної взаємодії, тут, звичайно, важливий момент впливу центральної нервової системи, а в ньому гіпоталамуса через ліборини статини на гіпофіз. В свою чергу, сам гіпофіз, ми пам'ятаємо з вами, що через соматотропін, кортикотропін, тиреотропін, лютеранізуючий гормон, пролактин, меланоцит-стимулювальний гормон, окситоцин, антидіуретичні гормони впливають відповідно на нефрони, м'язи, меланоцити, молочні залози, гонади, щитоподібну залозу, кору наднеркових залоз, ну і, звичайно, вплив через нервові зв'язки спинного мозку на мозкову речовину наднеркових залоз, внаслідок чого виробляється адреналін. Важливе значення має і вплив кортизолу, тироксину, естрогенів, андрогенів. Гіпоталамус. Знову ж таки, підкреслює гіпоталамус як складова нервової системи, але з своїми
ендокринними функціями, тобто як складова ендокринної системи, виділяє гіпофізотропні релізинг гормони. Це ліберини, тироліберин, соматоліберин, кортиколіберин, гонада, пролакто і меланоліберини. Статини, соматостатин, пролактин, меланостатин, також у супраотичному та паравентрикулярному ядрах гіпоталамусу синтезується вазопресин та окситоцин. Тому ж таки велике значення має для організму. Певні дії, механізми дії вазопресину, наприклад, щодо гормонів гіпофізу, соматотропний гормон, гормон росту синтезується ацидофільними клітинами аденогіпофізу, володіє ростовою та метаболічною активністю. Якщо говорити про ростову активність, вона пов'язана із вивільненням гепатоцитами соматомединів, які активують ріст хрящів, викликають гіпертрофію органів, стимулюють клітинний поділ. Метаболічна активність, відповідно, соматотропний гормон має інсулінорезистентну дію, стимулює синтез глюкагону, призводить до гіперглікемії, сприяє жировій інфільтрації печінки і має анаболічну дію. Ну, загалом, якщо говорити про гіпофіз, передня частка, проміжна частина і задня частка депо окситоцину-вазопресину, передній часті через хромофобні клітини, ацидофільні, базофільні, ефекторні, відповідно тропні. Ну і тут стимуляція росту через соматотропні гормони, як ефекторні гормони ацидофільних клітин, пролактин, стимуляція лактації. Якщо то тропних гормонів базофільних клітин, то гонадотропні гормони, фоліково-стимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон, адренокортикотропний і тиреотропні гормони. АКТГ або адренокортикотропний гормон, тиреотропний, гонадотропний, пролактин, меланостимулюючий гормон, відповідну дію мають на організм. Щодо порушень функції гіпофіза, може бути гіперфункція і гіпофункція. Гіперфункція як гігантизм – це надмірний пропорційний ріст організму. В свою чергу є таке поняття як акромегалія – це надмірний непропорційний розвиток окремих частин голови, кінцівок, внутрішніх органів. Гіпофункція – тут вже йде мова про карликовість, затримку росту, і інфантилізм – недорозвиток організму або його органів і систем. Ну, ряд зображень гігантів, карликів, в свою чергу. Гіпопітуїтаризм може бути парціальним і тотальним. Щодо парціального гіпопітуїтаризму, це як варіант розвитку гіпофізарного ожиріння, гіпогонадизму, нанізму, адіпозогенітальна дистрофія, гіпофізарний гіпокортицизм, гіпофізарний гіпотиреоїдизм. Щодо тотального, тут гіпофізарна кахексія, післяродовий гіпопітуїтаризм або синдром Шихана, гіпоталамо-гіпофізарна недостатність. Гіперпітуїтаризм, тут вже йде мова про гіпофізарний гігантизм, акромегалія, гіперпролактинемія, гіпофізарний гіпертиреоїдизм та гіперкортицизм, це хвороба Яценова Кушинга, гіпермеланотропінемія, синдром гіпофізарного передчасного статевого розвитку. Ну, знову ж таки, якщо говорити про тотальний гіпопітуїтаризм, це хвороба Симонса або хвороба Шихана, має причини ішемічне пошкодження центральної нервової системи внаслідок масивної кровотечі, травми, запальні процеси центральної нервової системи після пологової некроз гіпофіза, клінічні ознаки, гіпофункція всіх периферійних залоз, гіпогонадизм, гіпотиреоз, гіпокортицизм. У хворих часто розвивається кахексія, м'язова слабкість, гіпотонія, ознаки прогерії, випадіння зубів, волосся. Синдром Шихана пов'язаний з післяпологовим некрозом гіпофіза, коли важкі пологи ускладнюються масивною кровотечею. Ну, ряд причин під час народження дитини під час пологів можуть бути. Діагностують за значним зниженням крові всіх тропних гормонів та низьким рівнем периферійних гормонів.
Лікування замісна терапія гормоном периферійний залоз, тироксин, глюкокортикоїди, статеві гормони. Ну, ось, наприклад, жінка 30 років, виражена кахексія, випадіння волосся, невротичні розлади, крім того, емоційне збіднення. Щодо акромегалії та гігантизму. Акромегалія належить до хвороб, пов'язаних з гіперпродукцією соматотропного гормону після закриття зон росту в кістках або підвищеною чутливістю периферійних тканин до гормону росту. В підвищеній продукції гормону росту в дитячому підлітковому віці буде розвиватись гігантизм. Ну, відповідно, причини еозинофільна аденома гіпофізу, пухлини, що синтезують соматотропний гормон, клінічні ознаки збільшення рис обличчя, поява діастеми, збільшення кінцівок, ось, ну, порушення толерантності до вуглеводів, іноді до цукрового діабету. Ну і принципи патогенетичного лікування, при цьому препарати, що знижують секрецію соматотропного гормону, відповідно, променева терапія та хірургічне втручання. Ну, знову ж таки, ось і прототип, знову ж таки, мультяшного героя Шрека, да? Це Моріс Тіле, з якого, як кажуть, взяли, ну, є така теорія, що взяли прототип цього героя. Акромегалія. Акромегалія, тут уже лікування, знову ж таки, довго тривало, і, перш за все, тут важливо вчасно діагностувати для того, щоб лікувати. Ось, крім того, що є лікарські засоби, от, при їх неефективності, тут уже може бути і хірургічне лікування. Ось так гіганти виглядають. Гіпофізарний нанізм або гіпофізарна карликовість. Причини – генетичні порушення, пологові травми, клінічна картина, пропорційна затримка росту. Без лікування ріст жінок не перевищує 120 см, чоловіків – 140 см. Характерні дрібні риси обличчя, так зване лялькове обличчя, в свою чергу зморшки через порушення, ці ранні зморшки на обличчі, сплантномікрія, це недорозвинені внутрішні органи, статеві органи, також недорозвинені пацієнти, нефертильні. Ну і психічний розумовий розвиток, не порушення при цьому. Лікування замісна терапія рекомендантним гормоном росту до закриття зон росту. Гіпофізарна карликовість. Ну і так виглядають, наприклад, ефективність лікування гормоном росту лікуванням протягом 14 місяців. Щодо гіперпролактинемії або синдрому персистуючої лактореї аменореї. Розвивається переважно у жінок фертильного віку, рідше у чоловіків. Скарги пов'язані з неплідністю. У жінок проявляється лактореєю, аменореєю, гіпотрофією статевих залоз з ожирінням. Якщо у чоловіків безпліддя, імпотенція, ну і відповідно терапія. Хвороба Іценко-Кушинга, вона вже пов'язана з базофільною аденомою гіпофізу, що продукує надмірну кількість адренокортикотропного гормону. Клінічна картина обумовлена вторинним гіперкортицизмом, спостерігається ожиріння за диспластичним типом, відкладання відповідно жиру на верхній половині тулуба, на обличчі, стійка артеріальна гіпертензія, стрії, метастероїдний діабет. Ну і щодо діагностики, це високий рівень адренокортикотропного гормону та кортизолу в крові, зміни на МРТ, аденома гіпофізу, гіперплазовані надниркові залози. Щодо патогенезу хвороби Іценко-Кушинга, звичайно, великий вплив мають інфекції, інтоксикації, пухлини, які діють на центральну нервову систему, гіпоталамус, гіпофіз. Крім того, психічна та черепно-мозкова травма, тобто і стрес, і фізичний вплив також мають значення. Ну, внаслідок дії на центральну нервову систему, в свою чергу, йде підвищення рівня серотоніну, підвищення кортиколібарину, кортикотропіну,
зниження рівня дофаміну через підвищення кортиколіберину і кортикотропіну, активація ферментів старої генезу. Ну і клінічні синдроми – це астеноадинамічний, гіпертензивний і остеопоротичний, дерматологічний на шкірі, відповідно, і диспластичне ожиріння, порушення статевої функції, порушення толерантності до глюкози. Щодо особливостей розладів, а саме патофізіологічних моментів, щитоподібний та прищитоподібний залоз, тироксин та тріодтиранін – це основні гормони щитоподібної залози. Крім них, циклітинами синтезується кальцитонін, що приймає участь в регуляції фосфорно-кальцієвого обміну. Гормони щитоподібної залози мають анаболічну дію, впливають на ріст та диференціювання тканин. Метаболічні ефекти, пов'язані з активацією метаболічних процесів, сенсибілізуюча дія проявляється збільшення чутливості до дії інших гормонів, катехоламінів та естрогенів, ну і регулює термогенез, функції серцево-судинної системи, дихальної системи, відіграють значну роль в розумовому, психічному розвитку людини. В свою чергу, якщо говорити про порушення щитоподібної залози, поняття гіпертиреоз і гіпотиреоз, ну, специфічною картиною, так, гіпотиреоз частіше тиреотоксичний дифузний зоб, хвороба Грейвса, Базедова хвороба, підвищується основний обір, гіперактивність органів та систем. Ось, ну, з певною такою характеристикою клінічних симптомів в різних системах, от збудження ЦНС, гіперкінезія, серцево-судинна система, збільшення артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, аритмія, дихання, задишка. Ось, в свою чергу, підвищується гемопоес, нирки, поліурія. Ну і щодо репродуктивної функції, це зменшується фертильність. Для гіпотиреозу для дітей характерний такий момент, як кретинізм, це зниження психічного і соматичного статевого розвитку. Для дорослих характерна мікседема, зниження основного обміну, гіпоактивність органів та систем, ожиріння, зменшення температури тіла, суха надряпла шкіра, опускання повік, в центральній нервовій системі гальмування і невропатії, зниження відповідної частоти серцевих скорочень і тиску, обстипація, дихання, гіповентиляція, знижується гемопоес, нирки, в нирках знижується фільтрація. Ось, в свою чергу, зменшується, ну, статевий потяг і, можливе, безпліддя. Ну, загальна картина гіпертиреозу і гіпотиреозу. Тут при гіпертиреозі ви бачите певна характеристика збільшення щитоподібної залози в ділянці шиї, такі витріщені очі. Ось, крім того, є певна відмінність в лікуванні цих пацієнтів, і пацієнти, які не отримують гормони щитоподібної залози, відповідно, можуть далі переходити їхні як ускладнення в різні формат. Пацієнт, який отримуєш гормони, тут повинні бути, крім того, перерви в лікуванні і таке інше. Щодо гіпотиреозу, це вже симптомокомплекс, який характеризується значним зменшенням рівня гормонів щитоподібної залози в організмі. Класифікація – центральний, залозистий і периферійний тип. Центральний – порушення синтезу регулюючих гормонів, залозистий – пошкодження щитоподібної залози. Це радіоактивний йод, аутоімунне пошкодження, дефіцит йоду. Периферійний тип – нечутливість рецепторів, стійкий зв'язок з білками плазми, підвищений метаболізм в печінці.
Ну і симптоми гіпотиреозу, сонливість, бліда шкіра, слабкість, втома, збільшення ваги, тонке волосся, порушення пам'яті, хронічний закреп, депресія, у свою чергу. Ну і крім того, звичайно, можуть бути і зміни з боку серцево-судинної системи, це брадикардія, гіпотонія, блокади, кардіоміопатія, характерні виражені зміни в ментальній сфері, хворі флегматичні, тугодумні, погано концентрують увагу, втрачають здібності до навчання, збіднена емоційна сфера, тобто нічого людей не цікавить. Принципи фармакотерапії, замісна терапія гормонами щитоподібної залози, цитироксин, до досягнення еутереозу, нормалізація клінічної картини та рівня тиреотропного гормону. Ось такі характерні зображення для гіпотиреозу, мікседеми. Певну характеристику, звичайно, має гіпотиреоз у дитинстві. Це діти з гіпотиреозом народжуються із значною масою тіла. Для них характерна пролонгована фізіологічна жовтяниця, побочні кили, слабо виражений смоктальний рефлекс. П'ятий-шостий місяць симптоми стають більш виражені. Діти мляві, занадто спокійні, мало емоційні, не кричать. Збільшення маси тіла перевищує норму. У дітей грубий низький крик, виражений набрик обличчя, великий язик, жовтувата та суха шкіра. Ну і найбільш грізними наслідками є формування тирогенної карликовості та кретинізму, що мають незворотний характер при невчасній діагностиці та лікуванні. Ось так вираз відповідно характерна при цьому. Ще щодо ендемічного зобу, це вже хвороба, яка характеризується збільшенням щитоподібної залози, пов'язана з недостатністю йоду в раціоні. Причини: ендемічний зоб пов'язаний з специфічними географічними районами, ендемічними, так званими, де концентрація йоду в ґрунті та воді не відповідає потребам організму. Як правило, це гірські райони, долини, річок. Ну, відповідно, в патогенезі має значення Т3, Т4 йодомісні гормони. При дефіциті йоду їх рівень зменшується за механізмом зворотного зв'язку, активується синтез тироліберинів та тиреотропного гормону, але нормальний рівень гормонів відновити не вдається, а надмірна стимуляція призводить до гіпертрофії залози на фоні гіпотиреозу. Ендемічний зоб. Ось така специфічна характеристика при цьому. Ось щодо гіпертиреозу, це вже симптомокомплекс, що характеризується значним збільшенням рівня тиреоїдних гормонів в організмі. Причини: емоційні перенавантаження, стреси, інфекції, спадкова схильність, патогенез. Гіпертиреоз – це аутоімунна реакція, що розвивається за п'ятим типом алергічних реакцій, стимулюючий тип зоройки. Клінічна картина: емоційна лабільність, дратівливість, нервозність, втрата ваги, тремор, відчуття жару, пітливість, очні симптоми, екзофтальм, постійний субфебрилітет, тахікардія, гіпертензія, тиреотоксичне серце. Ну і тут як елемент лікування антитироїдні гормони. Ну також можливо радіоактивний йод, хірургічне лікування. Гіпертиреоз, знову ж таки, характерна картина при цьому. Ну, тут на муляжі, так, норма збільшення запалення, ну і пухлина – це вже певна поява таких от вузлів в щитоподібній залозі, які, знову ж таки, мають певну стадійність процесу, відповідно, до 1 см, бачите, перша стадія, 1-2 сантиметри, друга, більше 4, це третя стадія, ну і метастазування, так, поширення, в тому числі на судини, на інші органи, що є прогностично дуже несприятливим, відповідно, четверта стадія. Можливий огляд щитоподібної залози. Огляд щитоподібної залози тут варто підкреслити, що
Огляд роблять стоячи або сидячи, дивлячись уперед. М'язи шиї повинні при цьому бути, що знову ж таки розслаблені. Ось, враховуючи, де за нормальних умов знаходиться щитоподібна залоза, необхідно розпочати огляд шиї на 2 см вище ключиці, тобто і поступово піднімаючись вверх. За краями мускулю стерноклеїдомастоїдус відповідно. Потім обов'язково шукають перешиїв залози нижче перснеподібного хряща відповідно. І на завершення можна побачити верхні краї щитоподібної залози поруч з виступаючим щитоподібним хрящем і можливим пірамідну частку. Якщо говорити знову ж таки про різні прийоми, то просять, наприклад, підняти голову вверх. При цьому залоза може бути візуалізована, крім того, ще звертає на себе увагу, наприклад, асиметричність ділянки шиї. Крім того, при ковтанні знову ж таки це можна бачити певну характеристику зміни стану підшкірної клітковини. Крім того, оцінка вен і всіх нетипових утворів ділянці шиї також на це варто звернути. Ну, якщо говорити про повний аналіз щитоподібної залози, то він включає в свою чергу тиреотропний гормон, вільний Т4, Т3, зворотний Т3, антитіла до щитоподібної залози, ну, з певним рівнем в відповідному нормі порівнюють. Ну і тест набір імунохроматографічний для визначення тиреотропного гормону в сировинній плазмі та цільній крові людини використовується для оцінки щитоподібної залози. От, відповідно, в свою чергу, дуже важливим є визначення, знову ж таки, це пептиду, пептид, що утворюється при розщепленні проінсуліно-пептидазами. Ось переоральний глюкозотолерантний тест. Крім того, за винятком вагітності, концентрація глюкози, визначення в плазмі венозної крові через 120 хвилин, ось таких рівнях. Інструментальні методи дослідження ультразвукове дослідження щитоподібної залози, наднеркових залоз, органів черевної порожнини та нирок, діагностично-функційна біопсія під контролем ультразвукового дослідження, рентгенографія, комп'ютерна томографія, МРТ і радіоізотопне дослідження або сцинтіграфія за вказаннями. Ну, ось тут показано, як, наприклад, пункція робиться. Так, щодо метаболічного синдрому, тут уже комплекс взаємопов'язаних порушень вуглеводного та ліпідного обміну і, як наслідок, порушення артеріального тиску і функції ендотелію, які обумовлені зниженням чутливості тканин до інсуліну, ну, відповідно, інсулінорезистентність. Основним способом профілактики є фізична активність. У вікових групах 20-49 років метаболічний синдром частіше відзначають у чоловіків, у хворих віком 50-70 років поширеність практично однакова, як у чоловіків та у жінок, в той час як у осіб старше 70 років часто вже виявляють у жінок. Ну, знову ж таки, самі фізіологічні ефекти парадгормону тут показані, так, звичайно, вплив на ендотелій судин, безпосередньо також. Основний гормон прищитоподібний залоз це паратирин або парангормон. Регуляція секреції здійснюється рівнем кальцію в крові. Активація секреції парангормону здійснюється при зменшенні концентрації кальцію в крові. Крім того, значний вплив на парангормон має вітамін D. Ну і ефекти парангормону активує остеокласти, пригнічує реабсорбцію фосфатів, активує вітамін D в нирках і як результат підвищує рівень кальцію в крові.
Гіперпаратиреоз або хвороба Реклінгхаузена, генералізована фіброзна кістозна остеодистрофія. Гіперфункція прищитоподібних залоз, що характеризується остеодистрофією та ренальним кальцинозом. Причини: аденома прищитоподібної залози, гіпокальцемія, різної етіології. Клінічна картина хвороби починається повільно, спочатку без симптомів: гіперкальцемія, загальна м'язова слабкість, поліорія, полідипсія, анорексія, втрата ваги, болі в м'язах, суглобах, можливо, деформація кісток, викривлення хребта, ну і качина хода. Лікування хірургічне та подальша реконструкція кісткової тканини препаратами кальцію, а можливо також дієтотерапія. Гіпопаратиреоз – це вже захворювання, що викликано недостатньою продукцією парадгормону і проявляється гіпокальциємією і тетанією. Причини: вроджена аплазія, видалення прищитоподібних залоз при операції, наприклад, на щитоподібній залозі. Тут варто пам'ятати, що є орган, зберігаючи моменти при тих таких оперативних втручаннях. Клінічні ознаки: гіпокальціємія, судоми, тетанія. Тетанія проявляється болючими судомами, що мають тонічний характер. Симптоми, що характеризують підвищену нервову м'язову збутливість, симптоми хвостика, трусов, відповідно, ну і як лікування препарату кальцію та вітаміну Д. То говоримо про розлади надниркових залоз. Тут важливо згадати, що в клубочковій зоні синтезується мінералокортикоїди, альдостерон, пучкова зона глюкокортикоїди і січиста зона – це, відповідно, синтез статевих гормонів. Біологічні ефекти, відповідно, до мінералокортикоїдів, глюкокортикоїдів важливі. Ну і, в свою чергу, розглядається ця хвороба Енцен-Гокушинга. Причини – це пухлинна форма, ектопічна форма, ятрогенна і зниження відповідно, можливо, активація кортизолу в печінці при цирозі. Щодо пухлинної форми, аденома пучкової зони кори надниркових залоз, ектопічна пухлини, що продукують адренокортикотропний гормон або псевдосиндром Енцен-Гокушинга. І ятрогенна – це тривалий прийом глюкокортикоїдів з лікувальною метою при гломерулонефриті і аутоімунних хворобах. Клінічні ознаки: артеріальна гіпертензія, диспластичний тип ожиріння, місяцеподібне обличчя, стрії, порушення репродуктивних функцій, ну, остеопороз, ну і відповідно хірургічне лікування. Хвороба Енцен-Гокушинга характерна зовнішня характеристика. Щодо хронічної недостатності кори надниркових залоз або хвороба Аддісона, тут уже причини такі як туберкульоз та аутоімунне пошкодження наднеркових залоз, амілоїдоз, патогенез. Пошкодження наднеркових залоз викликає зменшення секреції всіх гормонів кори наднеркових залоз. Ну і клінічна картина – це гіпонатріємія, прогресуюча м'язова слабкість, аденемія, астенія, виснаження, депресія, скудника та колапс. Гіперпігментація шкіри на слизових місцях, тертя одягу та рубців. Ну, як лікування, це замісна терапія глюкокортикоїдами. Тут показано гіперпігментація при хворобі Аддісона. Знову ж таки, якщо говорити про класифікацію, міжнародну класифікацію хвороб 10, так, тобто при первинній недостатності киркової речовини надниркових залоз або хвороби Аддісона, наприклад, формулювання діагнозу виглядає хронічна недостатність, там первинна надниркових залоз, хвороба Аддісона, обов'язково говорять про стадію легка, середня або тяжка форма, стадія компенсації або декомпенсації. Ну, важливо враховувати все для постановки, знову ж таки, діагнозу.
Щодо гострої недостатності коронадникових залоз, такі як синдром Аутерхаузена Фрідеріксена. Причини крововиливи надниркові залози, що виникають при сепсисі менінгококової інфекції, стан після адренолектомії, синдром відміни, клінічні ознаки – це вже стійка артеріальна гіпотензія, гіпертермія, дегідратація, блювота. Важливо підкреслити, що летальність тут дуже висока. Якщо, знову ж таки, про лікування – це протишокова терапія, призначення глюкокортикоїдів та мінерала кортикоїдів. Альдостеронізм. Відповідно, первинний – це синдром Кона, виникає в результаті аденоми, що продукує альдостерон. Клінічні ознаки – характерна класична тріада симптомів, артеріальна гіпертензія, нейром'язовий синдром і поліурія, полідипсія. Набряків – при цьому не характерні. Хворі скаржаться на загальну слабкість, полідипсію, нікторію, парастезії. Знову ж таки, вторинний альдостеронізм є наслідком активації ренін-ангіотензин-альдостеронової системи або недостатнього знешкодження альдостерону в печінці. Це розпечінки як варіант. Клінічні ознаки: артеріальна гіпертензія, гіпокаліємія, негазовий алкалоз та набряки. Лікування первинного альдостеронізму – це хірургічне, вторинного – це лікування основної патології, яка призвела до цього. Феохромоцитома – це вже пухлина мозкового шару надниркових залоз або іншої локалізації, що здатна продукувати катехоламіни – адреналін, норадреналін. Два варіанти. При цьому є пароксизмальна відповідна форма на фоні нормотонії, виникають пароксизми, гіпертонічні кризи, і змішана форма постійна гіпертензія чергується з кризами. Хворі скаржаться на гіпертензію, серцебиття, відчуття страху, болі в області серця, в животі. Напади провокуються емоційним навантаженням, пальпацією нирок, відповідно. І діагностика тут ультразвукове дослідження або контроль надниркових залоз, визначення рівня катехоламінів, визначення сечі, взяті одразу після нападу рівню метаболітів катехоламінів, це ваніліт, мигдальна кислота, і при труднощах діагностики допускається використання провокативних проб. Відповідне лікування тут буде вже хірургічне. Здорова надниркова залоза, а при феохромоцитомі надмірний вплив, в тому числі адреналін. Так? Аналіз розладів надниркових залоз. Тут важливі моменти, що аналіз в крові рівня кортизолу, він змінюється протягом дня, зразок крові робиться один раз на день. Тут варто про це пам'ятати. Аналіз крові робиться вранці, оцінюється лише загальний кортизол, а не біодоступний вільний кортизол. Можна також перевірити глобулін, що зв'язує кортизол, який допоможе оцінити рівень вільного кортизолу, але це все одно дає лише один знімок рівня кортизолу. Аналіз крові на статеві гормони – це відповідно естрадіол, прогестерон, тестостерон, також пролактин та гормони надниркових залоз. Щодо патології самих надниркових залоз, гіперфункція або гіпофункція, катехоламіни, феохромоцитома, частковий гіпоальдостеронізм, тотальна або хвороба Аддісон. І клінічні діагнози, відповідно, синдром Ценго-Кушинга, вірильний синдром, синдром Кона, фемінізації, гормонально неактивна пухлина коронарнаркових залоз або синдром Іценго-Кушинга. Клінічний синдром і морфологічний синдром. Відповідно, ви бачите, знову ж таки,
Це формулювання залежить від самого типу діагнозу. Цукровий діабет. Тут уже варто підкреслити, що основною ознакою є стійке підвищення рівня цукру крові. Тому для діагностики цукрового діабету найбільш інформативним методом є визначення рівня глюкози в капілярній крові. Береться відповідно з пальця або венозної, береться з вени протягом дня. Або що більш надійне, це визначення рівня глюкози надще. Не їсти мінімум 10 годин перед дослідженням. Нормальний рівень глюкози в крові коливається від 3,3 до 6,7 мм на літр. Два типи цукрового діабету. Перший, другий тип. Основне підвищення концентрації глюкози або цукру в крові. Цукровий діабет першого типу. Можливий вплив вірусних інфекцій. Віруспродукуюча дія на мембрану бета-клітин, зниження регенерації бета-клітин. Внаслідок цього деструкція бета-клітин, можливо, через стадію інсуліта і зменшення кількості бета-клітин і, як наслідок, недостатньої секреції інсуліну. Інший шлях – це зміна антигенності мембрани бета-клітин, антитіла до острівців і бета-клітин і зменшення бета-клітин, як наслідок, недостатньої секреції інсуліну. Цукровий діабет першого типу пов'язаний з дефіцитом інсуліну, його виробляється мало. Або зовсім його немає, зустрічається в 10-15% випадків, шлункова не справляється своїми функціями, кількість синтезованого гормону не переробляє його обсягу глюкози, і рівень цукру в крові підвищується. При цьому у типі діабету інсулінотерапія потрібна завжди. Ось щодо цукрового діабету другого типу, тут важливий вплив, ну, відповідно, генетична схильність. Крім того, важливий вік, вплив на інсулінорезистентність, підвищена маса тіла також, так. Ну і порушення інсулінотерапії, тут уже ряд впливів також дуже важливий. Щодо цукрового діабету другого типу, тут інсулін виробляється в достатній кількості, буває навіть нижче, більше норми, але гормон виявляється виявити практично неможливо, тому що тканини організму втрачають до нього чутливість. В свою чергу, загалом, як ви зрозуміли, цукровий діабет – це захворювання, основною ознакою є стійке підвищення рівня цукру в крові. Ось, досить серйозна проблема в світі. Вже біля 500 мільйонів людей мають діабет. Слабкість, голод, справа шкірний, свербіж. Крім того, якщо говорити про, як кажуть, ознаки та симптоми, лікування і, перш за все, важливо запобігання діабету, тобто унеможливлення впливу на шкідливих звичок, контроль ваги, здорова їжа, ну і знову ж таки фізичне навантаження, фізична активність, що досить таки актуальна при великій кількості аденемії, так? Ось 1,2 мільйони хворих на діабет тільки в Україні. Захворювання з цукровим діабетом в світі зростає. Ось, як ви бачите, ми на цьому проміжку знаходимося з вами, так? Як кажуть, в 2030 році це вже 578. Відповідно, мільйонів буде хворіти. Це прогностичні такі дані. В 45-му році біля 700 мільйонів. Тобто ви уявіть собі, що це досить таки серйозна цифра, якщо говорити про кількість людей в форматі там на популяцію. Так? Метаболічний синдром, тут уже основні критерії: підвищений рівень глюкози в крові, підвищений артеріальний тиск, низький рівень хорошого, так званого хорошого холестерину, високий рівень трігліцеридів, великий живіт. От тут характерний такий поняття, як вираженість внутрішніх органів в ділянці живота, ну і синдром метаболічний,
Або синдром резистентності до інсуліну – це симптомокомплекс, який проявляється зниженням чутливості периферійних тканин до інсуліну і гіперінсулінемія, збільшення маси вісцерального жиру, порушення ліпідного, вуглеводного, паринного обміну, а також артеріальна гіпертензія. В свою чергу, причини метаболічного синдрому, синдром Ремен, патологічний стан, який розвивається при одночасному впливі декількох факторів. Однак головною причиною розвитку хвороби є порушення чутливості клітин до інсуліну. Також причинами розвитку метаболічного синдрому є генетична схильність і захворювання підшлункової залози. Група ризику тут люди з артеріальною гіпертонією, захворюванням периферійних судин, цукровий діабет другого типу. Генетичний вплив, також ожиріння, малорухливий спосіб життя, еректильна дисфункція, період менопаузи у жінок. Щодо визначення рівня гормонів у крові, рівень гормонів найчастіше визначають в крові, а рідше в сечі. Дослідження на гормони можуть бути призначені, наприклад, в наступних випадках: це порушення в розвитку тих чи інших органів, діагностика вагітності, безпліддя, дисфункція нирок, порушення речовин, проблеми з волоссям, нігтями, шкірою, також депресивні стани та інші психічні проблеми, похмельні захворювання. Ну і направлення на аналіз може дати сімейний лікар, педіатр, терапевт, ендокринолог, гінеколог, психіатр. Важливі аналізи, в свою чергу, паралельно проводити і для визначення гормонів щитоподібної залози. Як ми вже говорили, як це пептид, тут це показник, який відображає рівень ендогенної секреції інсуліну. І це пептид є фрагментом молекули проінсуліну, вивільняється від неї при створенні інсуліну. При збільшенні рівня глюкози в крові проінсулін ферментативно розщепляється на інсулін та С-пептид, які виділяються у кров в еквівалентних дозах. От. Призначення до показання – це диференційна діагностика діабету, прогнозування перебігу цукрового діабету, диференційна діагностика гіпоглікемічних станів, виявлення та контроль ремісії юнацький діабет, оцінка секреції інсуліну при захворюваннях печінки і контроль після видалення підшлункової залози. Звичайно, тут варто згадати про такий тест, як пероральний глюкозотолерантний тест. Він використовується для проведення лабораторного методу дослідження в ендокринології для діагностування порушень толерантності до глюкози. Це предіабет, так званий, та цукрового діабету, зокрема. Препарат добре всмоктується в травній системі, стоком крові проникає в усі органи, тканини, продукти обміну виводяться із сечею. Показання застосовують при проведенні тесту толерантності до глюкози, коли вміст глюкози в крові не дає можливості встановити діагноз порушення толерантності до глюкози та цукрового діабету. Ну і протипоказання, звичайно, індивідуальна чутливість до декстрози. Сцинтіграфія. Тут уже метод функціональної візуалізації, що полягає у введенні в організм селективних радіоактивних ізотопів шляхом визначення виділеного ними випромінювання. Крім того, пацієнту вводять радіоіндикатор. Ось, відповідна кількість цього препарату така, що випущене ним випроміння легко вловлюється, а при цьому інше не справляє токсичного впливу на організм. Ну і в кінці хочеться підкреслити, що є основні сім причин відвідати ендокринолога – це, перш за все, коливання маси тіла. Ось, якщо людина швидко набирає вагу або втрачає її, це може свідчити про захворювання, наприклад, щитоподібної залози. Щодо болю в суглобах, це може бути або кривкість кісток, як ми розуміємо, інформація, яка була подана вище, це одна із ознак можливої патології прищитоподібний залоз. Відповідно, парадгормон, який допомагає контролювати рівень кальцію в крові. Ну, якщо говорити про м'язи, які занадто слабкі або
як дуже можна почути від пацієнтів, навіть важко розмовляти. Це типові прояви міастенії. Така надмірна м'язова слабкість спостерігається, наприклад, у десь 15% пацієнтів з хворобами загрудненної залози тимуса. Вона виступає ключовим органом, знову ж таки, не тільки ендокринної системи, але і імунної. Щодо відсутності менструації та зниженню лібідо, що супроводжується набором маси та запаморочення, це ознаки захворювання, звичайно, гіпофізу. Постійно хочеться пити дипсія, поліурія, сухість у роті – це ознаки цукрового діабету. Полідіпсія, поліурія, поліфагія – ось такі 3П, як кажуть, характерні. Крім того, з боку підвищення тиску, температури та надмірної пітливості можуть бути наслідком, наприклад, гіперфункції наднеркових залоз. Ну, саме ці залози виробляють гормони стресу та, знову ж таки, радості, так? Ну і безсоння. Безсоння може вказувати на патологічну роботу шишкоподібної залози та нестачу гормону сну, це мелатонін. Ну і знову ж таки, ми в кінці, знову ж таки, підкреслюю, що є так звані гормони щастя, ендорфіни, дофамін, вазопресин, серотонін. Є, крім того, продукти щастя. Виберіть собі один із тих, який тут перерахований зараз. В свою чергу, після лекції можна собі, після цієї інформації можна собі забезпечити такий продукт з врахуванням того, що пригнічення гормонів щастя – це стрес, нікотин, алкоголь, антидепресанти, ендокринні, інфекційні, вірусні захворювання. Ну, фактично все, що в деякій мірі впливає незалежно від нашої